Доброго вечора. Четвер, як завжди, твоя влада в ефірі П'ятого каналу. Сьогодні ми підбиваємо певний підсумок реформи децентралізації. Нагадаю, в 150 об'єднаних громадах відбулися місцеві вибори. Тепер там мають проходити перші сесії та прийматися статути. Нові громади до кінця грудня мають бути зареєстрованими у Мін'юсті. А далі організація життя в громаді з новими можливостями та повноваженнями. Як зміниться система охорони здоров'я та освіти, надання адміністративних послуг та соціальне забезпечення, програми енергоефективності та покращення інвестиційного клімату регіонів. Саме ці теми ми будемо аналізувати та обговорювати в наступних ток-шоу. Сьогодні ж акцент розставимо разом з віце-прем'єр-міністром, міністром регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства Геннадієм Зубко. Отже, про що йтиметься далі? Серйозна соціологія. Зріз за рік. Чи повірили українці в реформу децентралізації і чого чекають від неї? Ксенія Дворнікова збирала інформацію. Найамбітніша реформа влади. Як процес децентралізації відбуватиметься після виборів? Та що робитимуть громади, які лишилися у старому форматі? Ексклюзивне інтерв'ю Геннадія Зубка в нашій програмі. Як в суспільстві сприймають реформу децентралізації влади? Які позитивні та негативні сторони бачать у ній люди? Чого вони очікують від нової системи місцевого самоуправління? Ми вирішили звернутися до серйозних соціологічних досліджень. Ксенія Дворнікова отримала дані від швейцарсько-українського проекту «Підтримка децентралізації в Україні» ДЕСПРО та Київського міжнародного інституту соціології. Дивимося. Ставлення українців до реформи місцевого самоврядування і їхню обізнаність у цьому відносно новому для України питанні соціологи та експерти вивчають понад рік. За цей час думки пересічних українців суттєво змінилися, розповідають співробітники швейцарсько-українського проекту з підтримки децентралізації в Україні. Фахівці порівняли ставлення активістів та пересічних громадян, представників місцевого самоврядування та журналістів різного віку із різних куточків країни до реформи торік восени та навесні цього року. Результати першої хвилі були приблизно такими, що трошки менша частина людей була налаштована позитивно, а більша частина були необізнані і ставилися відповідно навіть трошки агресивно, роздратовано до цього поняття. Вони багато з них, особливо представники півдня та сходу, тотожнювали це поняття з федералізацією. Ми були дуже здивовані результатами другої хвилі фокус-груп. Люди вже не поділялися на прихильників і супротивників децентралізації. Люди розуміли, що децентралізація відбудеться, що вона, якби це, їй не можна уникнути. За півроку проміжок між двома дослідженнями змінилися і уявлення про проблеми в реалізації реформи, зауважують експерти проекту. Якщо у 2014 році мова йшла про те, що таке децентралізація взагалі, то у 2015-му учасники фокус-груп уже обговорювали, як вона втілюватиметься. Більш оптимістичне ставлення частини молоді, ми назвали їх демократами, воно стосувалося такого питання, як що це шанс для України стати демократичною, розвиненою державою, що це засаднича реформа. І друга частина людей, які були більш старшого віку, які працювали в органах місцевої влади, які розчаровані попередніми реформами, вони не були проти реформи. Вони казали, що буде багато труднощів, і нам доведеться їх долати, і вони підходили дуже практично, і ми їх назвали господарниками. Соціальні психологи, які спілкувалися з учасниками фокус-груп, відзначили особливість, яка демонструє, що до повноцінного розуміння громадянами реформи ще довгий шлях. Навесні 2015 році з'ясувалося, що через розуміння поняття громада формується усвідомлення сутності децентралізації. Люди нарешті тільки зараз, дуже цікаво, вони усвідомлюють, що таке громада і хто є відповідальний за, тільки почали усвідомлювати в певних групах і певні люди, хто є владою найвищого рівня і хто має нести найвищу відповідальність. Це усвідомлення приходить до них тільки зараз і тільки потрошку. Тому що з інших досліджень я теж бачила, що люди відповідальність перекладають за стандарти свого життя на президента, уряд, парламент. І лише 5%, здається, сказали, що це місцева влада. До кінця 2015-го співробітники проєкту ДЕСПРО планують організувати ще одне дослідження думок українців. Уже третє. Восени ж цього року соціологи КМІСу розпитали у понад 2000 українців зі 110 населених пунктів про їхнє ставлення до реформи місцевого самоврядування. Потрібна чи не потрібна реформа місцевого самоврядування? Більшість населення, 60%, тією чи іншою мірою сказали, що така реформа потрібна.
Про конкретні кроки, які вживаються в рамках цієї реформи, знає теж переважна більшість населення. 82% сказали, що знають щось про якісь кроки, і 70% знають про конкретні зміни, які приймаються до законодавства. Оптимістично налаштовані у питанні зростання доходів місцевих бюджетів внаслідок децентралізації. Понад 45% опитаних, стверджують соціологи, проти 42% скептиків. Зміну помітив кожен п'ятий українець. 20% майже відзначають, що в їхніх населених пунктах справді відбулись певні зміни на краще. Ще 26% цих змін поки що не бачать, але їх очікують і про них знають. Більшість населення, твердять соціологи, позитивно або нейтрально сприймає можливі наслідки децентралізації. Понад 40% респондентів чекають на покращення ситуації в країні. Стільки ж у своєму населеному пункті. Геннадій Зубко в прямий ефір прийти не зміг, тож спілкувалися з ним напередодні. І перед початком запису він сказав, що зрозуміти ефективність кроків в децентралізації, сидячи в Києві, неможливо. Треба їздити по країні. Це, власне кажучи, він і порадив робити галузевим міністрам. А почали ми розмову з того, чи розуміють реформу децентралізації нині в Україні. Хочу почати із соціології, тому що останнім часом ми звертаємо на неї увагу, кілька соціологічних досліджень проходило, і я от таку цифру знайшла, що майже 33% респондентів опитаних вважають, що результат від децентралізації є. Оці 33% – це достатньо для того, щоб реформа була зрозуміла людям, щоб вона була прийнята людьми, для того, щоб вона просувалася далі. Бо проект амбіційний поставили перед собою. Ну, по-перше, я хочу сказати, що проєкт не те, що амбіційний, це найбільший проєкт в Європі за останні часи. Чому? Тому що такої реформації від централізованої влади до децентралізації повноважень не проходила жодна країна Європи. Чому? Тому що це проходило і Польща, це проходило і Швеція, і Франція. Але такої централізованої авторитарної системи, яка практично була в Україні, де всі рішення приймалися на центральному рівні, не було. І тому це амбіційний проєкт. І Європі сьогодні потрібні такі успішні проекти, як Україна. І вони сьогодні включаються в це, допомагають, але допомагають для чого? Для того, щоб прості українці чітко відчули, яка конкретна перевага в кожного з них сьогодні в реформі децентралізації. Це регіональний розвиток, це зміна якості життя в конкретному населеному пункті, в конкретній громаді. І це не просто дороги або інфраструктура, або центр надання послуг. Це зміни в якості освіти, в якості охорони здоров'я. І це зміни взагалі в тому, щоб практично сільська місцевість рухались, не переїжджаючи до наших громадян, до міста, а щоб саме якість міського життя приходила сьогодні в сільську місцевість. І сьогодні, до речі, ви кажете, 33% цього недостатньо, да, для того, щоб була загальна така підтримка. Але це є вже ядерний електорат, який розуміє, які переваги відбуваються, яким чином бюджетні кошти збільшуються, надходження, як збільшуються власні повноваження. І саме головне, люди сьогодні розуміють, що вони можуть впливати на ситуацію. Вони можуть вирішувати ті проблеми, які виникають в їх житті. Вони можуть сьогодні планувати своє життя і життя своїх дітей саме в тих громадах, де вони живуть. От країна пережила місцеві вибори, 159 об'єднаних громад, там відбулися також вибори. Це фактично 20% всієї території України. І це реформа, яку ми можемо спостерігати наживо, як кажуть в телебаченні, знаєте, в прямому ефірі. Оці об'єднані громади, які вже пройшли виборчий процес, що їм робити далі? Який у них алгоритм дій? Як їм легалізуватися? Ви знаєте, у нас кожен рік, да, проходить з таким дуже потужним взагалі підсиленням якихось подій, реформ і всього іншого. Минулий рік ми приймали бюджетний кодекс і державний бюджет на 2015 рік з питання бюджетної децентралізації. І хто б там не критикував, казав, що щось не вдасться, щось не відбувається, але все відбулося, да, і ми сьогодні вже маємо 159 громад. Зараз також залишається практично там півтора місяця до кінця року, і ми повинні чітко розуміти,
зрозуміти, що робити об'єднаним територіальним громадам до кінця року. Їм потрібно в першу чергу прийняти рішення про ліквідацію тих старих громад, які були на території, прийняти рішення про утворення і реєстрацію нової взагалі об'єднаної територіальної громади, призначити голову об'єднаної територіальної громади головою ліквідаційної комісії, і ті сільські голови, які були в минулому, вони є старостами, вони також повинні включитися в цей процес. І на кінець року вийти на прямі бюджетні стосунки, не тільки з питань планування бюджету, не тільки з питань отримання з бюджету тих коштів, які можуть надійти прямо в громаду, минуючи вже районний і обласний бюджет, а це прямі бюджетні стосунки по освіті, по охороні здоров'я. Це ті прямі субвенції, які раніше поступали спочатку в область, поступали в район, а сьогодні вони повинні поступати напряму в об'єднану територіальну громаду. Для цього є паспорти, да, цих об'єднаних територіальних громад, і от до цього нам потрібно готуватися. Нам потрібно готуватися до простого життя, яке громада буде вже практично самостійно вести, вирішувати, планувати, приймати бюджет 2015 року, і саме головне, може практично залучати кошти. Чому? Тому що це дає можливість спланувати взагалі той фінансовий ресурс. Оце такий перехідний період до нового бюджетного року. До кінця грудня мають бути ліквідовані старі громади, так, і нові мають зареєструватися у Мін'юсті на основі якого законодавства? Того, що зараз існує в Україні стосовно територіальних громад, чи того, яке ще Верховна Рада не прийняла поки що? Ну, по-перше, є закон про добровільне об'єднання громад, да, є цивільний кодекс, є різні кодекси, які дозволяють сьогодні практично утворювати органи місцевого самоврядування, як це і було раніше. Да? Тобто все, нічого не помінялося, просто об'єднана територіальна громада, вона має таку назву, поки вона не об'єдналася. Потім, вона буде згідно закону, просто. Вона називається по тому адміністративному центру, де вона утворена. Та? Тому питання в тому, що є відмінність від створення органу місцевого самоврядування, яке було раніше і який зараз, практично немає. Єдине, що ми зараз все-таки вносимо додатково законопроект 3106 про особливості взагалі реєстрації адміністративних органів територіальної влади, який уточнить деякі питання. Але цей процес вже пішов. Дві громади в нас вже зареєструвалися в управліннях юстиції і сьогодні рухаються по тому напрямку, щоб працювати згідно закону по утворенню органів місцевого самоврядування, по перебранню на собі всіх тих повноважень, які сьогодні вона передбачає, ліквідації тих комунальних підприємств, які належали на ті громади, які вже не існують. І саме головне – це формування того балансу, того пулу, ефективність спроможної громади, яка економічно може функціонувати. Перші сесії в цих 159 громадах і затвердження статуту мають пройти за 10 днів після виборів. Це фактично от в цей період вони масово мають відбуватися. Я правильно розумію цей процес? Так, прописано в законі, так, але ви ж знаєте, це питання, ну, будемо так казати, руху. Да? І ніхто нікого не обмежує, що от повинно 10 днів. Да? 10 днів – це той термін, який дозволяє потім рухатися далі. І тому сьогодні громади, коли вже пройшли вибори, да, вони ще там формують так свої депутатські фракції, все інше. Я думаю, що цей процес буде відбуватися згідно закону, але сьогодні є можливість це робити в рамках цього року. І тому громади повинні чітко розуміти, чим швидше вони це зроблять, чим швидше вони приймуть статут, тим простіше їм буде рухатись по всім іншим прийняттям повноважень до кінця бюджетного року. Передача комунальної власності на баланс нових громад потребує якогось додаткового законодавчого уточнення, чи це відбувається це автоматично? Це все прописано практично в законі про добровільне об'єднання громад, і там чітко прописано про те, що ті комунальні підприємства, да, які були на балансі старі громад, вони ліквідуються. Є голови ліквідаційних комісій, які вже є старостами в нових об'єднаних територіальних громадах, які також є головами ліквідаційних комісій, яким доручається взагалі проводити цю ліквідацію і передачу майна. І тому тут питання більше перереєстрації, ніж інвентаризації майна і більш такого руху майнового
правового, ніж просто юридичному. Тому тут питання більше юридичної роботи, і сьогодні основна із таких завдань – це підтримка юридична тих громад, які вже новоутворені, для того, щоб цей процес реєстрації разом з Міністерством юстиції пройти. Тут питання ще й роботи Міністерства юстиції, тому що ми там зараз чекаємо роз'яснень з приводу всіх цих моментів. І я думаю, що жоден закон, да, якщо навіть буде прийнято 3106, до кінця, коли країна реформується, таких все передбачити неможливо. Тому будемо рухатись поступово, за виникненими проблемами будемо приймати рішення. Так завжди було, і я думаю, що ця реформа, вона дійсно нова не тільки для України, а й для Європи. Тому що той час, який ми практично витратили, це 4 місяці, да, Польща проходила 8 років, Швеція – 20 років. І тому нам потрібно швидко рухатись, але швидко рухаючись, нам потрібно все-таки дотягувати нюанси. Ну і той, хто, так сказать, не працює, не помиляється. Я чому так прискіпливо випитую це все? Тому що, готуючись до інтерв'ю, я зрозуміла, що якщо ці питання будуть не врегульовані, то в деяких громадах може відбутися, знаєте, такий період безвластія. Тобто стара громада вже ліквідова, нова ще не зареєстрована. Тобто оцей механізм. Чи не треба цього боятися? Ну, по-перше, я скажу, що в кожній такій громаді з'явився практично господар, який вже наділений рішенням нового. Да. І тут боятися нема чого. Чому? Тому що не відбувається якоїсь величезної перереєстрації населених пунктів, чи зміни там якісь інших речей, які стосуються безпосередньо громадян. Питань стосується тільки повноважень. Є сільські голови, які працювали разом, так сказати, в межах району. Тепер ці сільські голови стали старостами, вони працюють в межах об'єднаної територіальної громади з керівником, з господарем, якого обрали на прямих виборах практично громадян. І питання це поступово, це питання юридичне, це питання ліквідації комунальних підприємств, а ніяк інших якихось органів, які стосуються взагалі життя людей. Це питання перереєстрації або лікарні, або школи, да, яка раніше там мала назву, що це середня школа такого-то сільської ради, зараз вона буде мати назву, що це Церчанська, наприклад, там об'єднана територіальна громада. І то об'єднання вже громади не буде в назві, буде просто Церчанська громада. Цікаве питання щодо старост. Сільські і селищні голови є автоматично зараз у них статус старост, але фактично ж вибори мають відбутися, вибори старост. Хто їх має, скажімо так, започаткувати? Верховна Рада чи самі об'єднані громади будуть регулювати цей процес? У нас все чітко прописано в законі, і так відбулося, що сільські голови, які працювали в об'єднаних територіальних громадах, вони не перебралися, вони просто були, сільські голови стали старостами. І зараз просто на наступних чергових виборах, да, коли буде взагалі проводитися вибори, або на наступних чергових виборах згідно тої конституції, яка є сьогодні, або ми вважаємо, що сьогодні говорити потрібно і потрібно тиснути на те, щоб прийняти в другому читанні зміни до Конституції. Це відбудеться тоді в 2017 році. Сільські голови, які були раніше обрані, зараз вони є старостами. Вони, якщо будуть мати бажання, вони будуть перебратися, будуть балотуватися саме на старост. Якщо до того часу нічого не відбудеться, так, я маю на увазі, по, наприклад, складанню повноважень, бо багато сільських голів, де в нас не захотіли приймати участь і стати старостами, там будемо добирати. Але це буде відбуватися з місцевими черговими виборами, як передбачено законодавством. Що з тими громадами, які не об'єдналися і там відбулися вибори? Фактично, це такий тимчасова влада в них з'явилася, так? До 2017 року. До речі, це дуже цікаве питання. Чому? Тому що от у нас об'єднані територіальні громади зараз от сприймають як щось нове. Так. Насправді, це вже те, що є. Да? І об'єднані територіальні громади – це та Україна, яка буде європейською, яка буде незалежною. А от саме ті громади, які не об'єдналися, вони є, знаєте, як перехідними. Чому? Тому що практично в нас ті громади, які не об'єдналися, вони зараз в процесі ініціювання об'єднання, вони формують надалі, так сказати, свій принциповий підхід до об'єднання, яким чином вони будуть ефективно працювати. І саме головне,
головне. Зараз вони відчують, що саме ті громади, які вже об'єдналися, вони підуть вперед. Вони підуть вперед, тому що вони будуть мати підтримку. І ми закладаємо в державний бюджет 2016 року кошти на підтримку об'єднаних територіальних громад. Ми будемо взагалі прописувати, що в фонді регіонального розвитку пріоритет мають саме ті територіальні громади, в які об'єдналися, тому що ми розподіляємо кошти згідно бюджетного кодексу, згідно чисельності населення, але в області вже буде прийматися рішення, щоб спрямовувати кошти на підтримку регіональних стратегій саме таких об'єднаних територіальних громад. А всі інші будуть прискорюватися. Чому? Тому що вони також будуть мати можливість після об'єднання мати прямі бюджетні стосунки, мати можливість підтримки держави, мати можливість підтримки європейських інституцій, які готові і з 1 січня вже включаються в роботу по підтримці таких об'єднаних територіальних громад. Будуть мати можливість, згідно того закону, який ми зараз чекаємо про дорожній фонд, да, мати підтримку і на місцеві дороги. Тому тут потрібно просто зрозуміти, що там, де не відбулося об'єднання, це вже те, що практично уходить в минуле. Там, де є об'єднані територіальні громади, це та перспектива України, на якій практично ми сьогодні працюємо. От вони прискоряться, з 2016 року об'єднаються, бо захочуть бюджетних субвенцій, захочуть самі розпоряджатися заробленим. Але ж не зрозуміло, хто буде керувати об'єднаною громадою, яка не пройшла оце відсіювання виборами. Так? Тому що там... По-перше, ми чітко розуміємо, що про те, як буде ініційоване об'єднання територіальних громад, як тільки буде підписано угода про таке об'єднання, зразу по новому закону, який був прийнятий, 3103, ЦВК, в принципі, може призначати вибори в ці нові об'єднані територіальні громади. Єдине, що ми хочемо, щоб це не відбувалося хаотично по Україні, ми будемо дивитися, щоб це відбувалося, наприклад, на весну, так, відбувалося на осінь, але для цього потрібно працювати. Потрібно для того, щоб люди відчули, що саме проходять якісь зміни в тих об'єднаних територіальних громад, які вже мають органи місцевого самоврядування. І тут цей процес, я думаю, буде прискорюватися з геометричною швидкістю. У нас по змінам до Конституції, які проголосовані в першому читанні, стоїть час. 2 роки на те, щоб взагалі провести чергові місцеві вибори. І я думаю, що до 2017 року ми встигнемо зробити так, щоб Цей процес синхронізувався, скажімо так. Зрозуміло. Ще одна цікава інформація, от я прочитала, що приєднуватися до громад можуть і міста, проте поки що великі міста не проявляють такої активності, вони самі воліють бути новими громадами, скажімо так. Тобто, така життя по-старому, але з новими функціями і з новим бюджетуванням. Як ви до цього ставитеся? Це правильно? Я можу так сказати, да, що сьогодні я не бачив ще поки що по перспективному плану, щоб громада, яка навколо міста, так сказати, визначила інший адміністративний центр, ніж обласний центр. Uh-huh. Да, тому що інфраструктура, можливості, освіта, охорона здоров'я, вона є найкращою сьогодні все-таки в обласних центрах. Але питання в тому, що нам потрібно все-таки розуміти, що сьогодні громади, які об'єднуються поряд з містами, навколо міст, да, вони також мають можливості зробити свій адміністративний центр, зробити ту якість, яка вимагається сьогодні по закону надання послуг, бути ефективними і виконувати ті функції, які є. Чому? Тому що на сьогоднішній день це можливості саме і прийняти рішення саме громадами. І я вважаю, що якщо є поряд з містом, да, є потужна громада, і це ми дивилися, як це відбувалося в Київській області, коли 22 рази цей перспективний план переписувався, да, і кожен хотів бути центром адміністративним. Чому? Тому що достатньо заможна область, достатньо багато підприємств, які бюджет сплачують податки, які сьогодні сформують місцевий бюджет. І тому така боротьба йшла. Але все одно ми повинні розуміти, да, що будуть ті громади, які є більш ефективними. Mm-hmm. Чому? Тому що там більше людей, там більше підприємств. І все одно цей процес об'єднання, він не може закінчитись завтра, бо в 2017 році. Можливо, і потім, вже коли буде закінчене об'єднання по перспективному плану, будуть громади, які захочуть об'єднатися із 2 в 1. І тому цей процес нормальний. Я вважаю, що це той процес, який може взагалі дати можливість сформувати потужні громади, їх будуть менше,
але вони будуть більшій якості надавати послуги і по охороні здоров'я, і по освіті. І це люди відчують, тому що якщо вони будуть знати, що з Міністерства освіти прийшли кошти конкретно на дитину, яка є в родині. Та? І ці кошти вона може використовувати в громаді на будь-яку школу, просто визначити, щоб ця школа відповідала всім стандартам, які ми так чекаємо від Міністерства освіти. Також саме, якщо людина буде знати, що на нього спрямовані кошти з Міністерства охорони здоров'я, в кількості, яка дозволяє йому замовляти цю послугу або в приватній лікарні, або в комунальній лікарні. Тоді буде чітко зрозуміло, скільки потрібно лікарень, якої кількості і саме головне, ми перейдемо від утримання будинків лікарні, оплати комунальних послуг, опалення, так, до дійсно сплати за послугу по охороні здоров'я, по лікуванню. І перейти взагалі до іншої якості, тратити кошти на лікування і на оздоровлення наших людей, ніж просто утримувати будинки і опалення комунальних послуг і лікарень. Практично в кожній нашій програмі «Твоя влада», в кожній дискусії, яка лунала тут в цій студії, так і в цьому інтерв'ю, яке ви щойно слухали, і другу частину, яку ми покажемо згодом, піднімалося питання недостатнього законодавчого врегулювання процесу децентралізації. Ми вирішили порахувати, скільки ж законопроєктів і змін до чинного законодавства треба для того, щоб новообрана влада видихнула на повні груди і включилася в процес роботи повністю і активно. Виявляється, рахунок іде на сотні. Показуємо вам цей матеріал. Відчути переваги децентралізації у вже об'єднаних громадах. Українці зможуть наповну, коли парламентарі вдосконалять чинне українське законодавство. Експерти підрахували, якщо за зміни до Конституції у частині децентралізації таки проголосують, підкоригувати доведеться до 500 нормативно-правових актів. Потребуватимуть зміни майже кожен нормативно-правовий акт, адже змінюється природа місцевого самоврядування, змінюється природа виконавчої влади в Україні. Та навіть без змін до Конституції є чимало законопроєктів, які необхідно ухвалити. Зокрема, про службу в органах місцевого самоврядування, про муніципальну варту, про державну реєстрацію юридичних та фізичних осіб. Без змін до Конституції можуть бути прийняті зміни, що стосуються, в першу чергу, це надання повноважень органам місцевого самоврядування розпоряджатися земельними ділянками. Ми знаємо, що сьогодні ці повноваження доволі такі обмежені. Місцеве самоврядування не має змоги розпоряджатися земельними ділянками за межами населених пунктів. Це для нас така одна з самих першочергових завдань. Це адміністративно-територіального устрою може бути прийнятий відповідний закон, який врегулює проблемні питання. Правові труднощі виникли у громадах, де відбулися перші вибори. Через недосконалість чинного законодавства неможливо, зокрема, провести держреєстрацію органів влади таких громад. Тому профільні міністерства працюють над законопроєктом про внесення змін до низки законів. Неврегульоване питання правонаступництва об'єднаних громад, їх місце рад та виконкомів. Під питанням залишаються і гроші. Тому експерти говорять про необхідність внести зміни до бюджетного кодексу. Якщо не буде прийнятий бюджет до 1 січня 2016 року, об'єднані територіальні громади будуть в незручному становищі, оскільки діюче законодавство не передбачає можливості фінансувати видатки з початку року. Діюче законодавство каже, що як у разі неприйняття бюджету, видатки бюджету фінансуються по 1/12 минулорічного бюджету. В даному випадку ми говоримо про новостворені об'єднані територіальні громади. Вони не зможуть скористатися цією нормою. Зміни до бюджетного кодексу розроблені, зареєстровані в Верховній Раді. Зміни необхідні також до законів про освіту та охорону здоров'я, наголошують експерти. Для реалізації ж змін до Конституції профільні міністерства готують низку нових законів. Зокрема, про місцеве самоврядування у новій редакції, про префекта, про особливості місцевого самоврядування у Донецькій та Луганській областях. –
Головна ж перевага децентралізації, яку влада весь час озвучує, це фінансові можливості нових об'єднаних громад. Це субвенції на освіту та охорону здоров'я, а також пряме міжбюджетне фінансування. Головне – навчитися правильно розпоряджатися власним бюджетом. Ми підготували для вас цікавий матеріал, взявши за приклад досвід Польщі, а також Черкас та Рівного. Після невеличкої рекламної паузи, власне, його і покажемо, а також продовжимо інтерв'ю з віце-прем'єр-міністром Геннадієм Зубком. Обов'язково дочекайтеся. Доброго вечора, кажу вам знову. Твоя влада продовжує ефір на п'ятому каналі. І далі буде наступна частина ексклюзивного інтерв'ю з віце-прем'єр-міністром, міністром регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства Геннадієм Зубко. А також ми покажемо ще кілька цікавих матеріалів від наших кореспондентів. Отже, покращення якості послуг, яких ми щоденно потребуємо в житті та якими користуємося – це напрямки та завдання децентралізації. Таке визначення дав Геннадій Зубко. Школа мерів або куди піти повчитися новообраним, якщо вони чогось не знають. Фінансові можливості нових об'єднаних громад, субвенції на освіту та охорону здоров'я, а також пряме міжбюджетне фінансування. Головне – навчитися правильно розпоряджатися власними грошима. І що важливо, самі мешканці громади можуть бути до цього долучені через так званий бюджет участі. Що це таке, розкаже Сергій Барман. Після подорожі такими дорогами водіям ледь не щомісяця доводиться ремонтувати автівки. Львів'яни на цей шлях нарікають роками, але ремонтом тут і не пахне. Дорога така, що машина практично неможливо їхати, а тим більше людям ходити через таку дорогу. Бажається набагато краще. Єдине, що можна сказати, яма на ямі і ямою поганяє. Щоб і мешканці задоволені були, і грошей вистачало, у сусідній Польщі створили дієвий механізм взаємодії влади та громади. Це так званий бюджет участі. У Варшаві така програма діє з десяток років. Варшавяни заповнюють спеціальний формуляр, де вказують, на що вони вважають за потрібне виділити гроші, складають кошторис, додають до цих документів щонайменше 30 підписів однодумців. Усе це передають до мерії, опісля відбувається обговорення, відтак голосування. Це тривалий процес. Він полягає у тому, щоб мешканці міста мали можливість ознайомитися зі структурою нашого міського бюджету, його пріоритетними напрямками. Триває обговорення і лише після цього відбудеться голосування. До бюджету участі за роки його існування вже долучилися більше 170 тисяч варшавян. У кожному з районів Варшави створена спеціальна рада. До неї входять як чиновники, так і місцеві мешканці, а також неурядові організації. Вони й долучаються до обговорення проєктів від громади і контролюють їх виконання. Кожен із 18 районів Варшави має свої гроші на проекти. Із дохідної частини бюджету на це виділяється від 1 до 2%. Проекти можуть писати як мешканці певного району, так і з інших. Прописка не відіграє ніякої ролі. Можуть долучатися і неповнолітні та іноземці. Ті проекти, які наберуть найбільшу кількість голосів, їх затверджують і вносять до бюджету. І вони мають бути зреалізовані вже наступного бюджетного року. В Україні ідея бюджету участі лише стає на ноги. Нею уже зацікавилися 15 обласних центрів. Українські чиновники вирішили запозичити американський та європейський досвід. Однак, якщо у Польщі у місцевих бюджетах гроші на проекти від громад передбачені, то в українських реаліях їх потрібно буде знаходити, а отже, на чомусь економити. Громадянин не тільки має подати напрям використання коштів, а й має вказати, з якого дохідного джерела ці видатки мають бути забезпечені. У зв'язку з тим, що бюджет збалансований, це привчає громадян певним чином до підходу до бюджету не просто так, що гроші з неба беруться. Якщо ви хочете там збудувати басейн, то ви, значить, маєте збалансувати ці видатки з тим напрямком, що ви там знімете частину коштів там з освіти або з медицини, тобто знайти джерело. Один із найкращих показників із впровадження бюджету участі нині у Черкасах. На сайті міської ради створили спеціальний
соціальний розділ. Чиновники вже отримали кількадесят проєктів від громади, як от підведення каналізації до будинків, упорядкування територій, хідників, будівництво спеціалізованих шкіл чи, до прикладу, створення великих малюнків на фасадах висоток. На сьогодні у нас завершилося перший етап. Це етап подання проєктів. Він у нас тривав з 15 вересня по 14 жовтня. На цьому етапі у нас було подано 54 проєкти. Саме головне – це та сума, яку виділяється на реалізацію проєктів мешканців міста. Це було визначено 5 мільйонів. Особливістю є те, що будь-який проєкт має до кінця року бути реалізований. Тобто це проєкт на рік. І от ми в результаті 2016 року будемо мати вже конкретні проєкти, які за пропозицією громади будемо мати в місті Черкаси. Щось схоже до бюджету участі вже кілька років функціонує у Рівному. Там місцева влада разом із ОСББ співфінансує капітальні ремонти будинків. Такі проекти громадяни можуть подавати до мерії та залучати до їхньої реалізації європейські гранти. Завдяки цій програмі ми залучили до роботи з нами приблизно 70-80 тисяч мешканців. Всього освоїли з цим роком 39 мільйонів гривень. Це з коштами мешканців. У нас невелике місто, 39 мільйонів для нас суттєві речі. Мені здається, що це єдиний правильний шлях в Україні модернізації будинків. Бо якщо залишити все на людей, то при зарплаті 100-120 доларів в місяць неможливо провести капітальні поліпшення. У людей просто таких коштів немає. Коштів на реалізацію одного проєкту складає 400 тисяч гривень. Фінансування здійснюватиметься у таких співвідношеннях. Муніципалітет 50-80%, громада та донори 20 і більше. У першій частині програми ми разом з віце-прем'єр-міністром Геннадієм Зубко обговорили кілька тем, які перші кроки мають робити в об'єднаних громадах, де відбулися вибори, як будуть діяти там, де волевиявлення пройшло по-старому. Далі про конкретні сфери, близькі до людей, де зміни мають відбуватися у першу чергу. Це освіта, медицина, соціальні послуги та забезпечення. Це інтерв'ю я планувала таке переломне в нашому проєкті, тому що до цього моменту проєкт «Твоя влада» займався такою роз'яснювальною роботою, що таке децентралізація, як об'єднуються громади, як будуть вибори. Це також так, ваша заслуга. Якийсь там відсоточок є нашій, це правда. А зараз ми вирішили перейти до обговорення галузевої децентралізації. Я вас прошу зараз пояснити нашим глядачам, от на які галузі треба звертати увагу, на що ми зараз будемо акцентувати. Ви вже почали говорити про охорону здоров'я і про освіту. Що ще? Ну, по-перше, я хочу сказати, що кожен громадянин повинен відчути, от все те, чим він користується кожного дня, да, в своєму житті, оце все повинно бути реформоване і затронуто з точки зору децентралізації. 22 напрямки практично, по якому ми повинні рухатись в напрямку децентралізації і передачі функцій, повноважень на органи місцевого самоврядування. Дитина пішла в школу, це напрямок освіти. Людина пішла на діагностику, я не кажу, захворіла, да? На діагностику – це те, що повинно бути передано в громаду. Людина звернулася за витягом по землі, це також повинно бути в громаді. За юридичним напрямком, за довідкою, яка дозволяє отримати субсидію, це також робота місцевого самоврядування. Практично все – охорона здоров'я, освіта, культура, спорт – все, що стосується практично сьогодні існування людини, яка живе в громаді, повинно бути проведена через реформу децентралізації. Максимум функцій, які повинні бути передані на місцеве самоврядування, або це скасування наказу Міністерства охорони здоров'я і передача цієї функції на громаду. Можливо, це питання передачі висновків сертифікату або ліцензії, або декорації, як зараз ми передаємо по Державній архітектурно-будівельній інспекції ці функції в громади. Передача ведення розпорядження земельними ділянками – це також питання громади, тому що вона сьогодні існує на землі і сьогодні їй потрібно залучати інвестиції. Да, питання містобудівні, питання взагалі інфраструктурні, наприклад, ті ж самі дороги. Ми передали
справа місцеві дороги. Зараз ми чекаємо, Мінінфраструктури буде передавати і техніку разом з райавтодорами, да, тим громадам, які вже об'єдналися, які повинні виконувати ці функції. Практично 22 напрямки, все, що стосується нашого життя, повинно бути реалізоване за рахунок такого поняття, як субсидіарність влади. Да? Це повсюдність її, це можливість вирішення питань на тому рівні, де виникають проблеми. І саме головне, от, закрити всі напрямки життєдіяльності повинна забезпечити оцей напрямок децентралізації. От на перше місце, мабуть, треба ставити децентралізацію в охороні здоров'я, в освіті і в соціальній сфері. Ну, це найбільше практично сьогодні і кошти, і практично галузі, де працює велика кількість людей. Ну і це практично те, що ми вважаємо, повинно бути найякіснішими послугами. Чому? Тому що дитина в школі вчиться один раз в житті. Вона повинна отримати якісну освіту. На сьогоднішній день місцеве самоврядування повинно впливати на якісну освіту шляхом оптимізації коштів, шляхом оптимізації навчальних закладів, шляхом того, щоб сьогодні, отримавши стандарти від Міністерства освіти, чітко забезпечити ці стандарти. А для цього ми спрямовуємо прямі бюджетні субвенції не в область, не в район, а безпосередньо від державного бюджету на ту об'єднану територіальну громаду. От, приміром, я запрошую міністра освіти чи охорони здоров'я в ефір, аби він нам роз'яснив, що ж це за стандарти, які мають бути. Вони вже фактично є, він може з папірцями прийти і сказати, от, що дитина має фінансуватися на таку-то суму в об'єднаній громаді, на шкільну освіту. От, чи це ми поки говоримо про це, а цього ще не існує? Ну, по-перше, зараз була презентація закону про освіту, да, і він буде внесений в парламент від Міністерства освіти. І я думаю, що буде дискусія в парламенті, буде взагалі робота в комітеті, да, і ми хочемо саме все, щоб в цьому законі ми побачили стандарти, ті, про які ми говоримо. Це важливо, чому? Тому що на сьогоднішній день ми розуміємо, який є перекос практично в фінансуванні навчальних закладів в освіті. І це питання ще і іншого закону, закону про професійно-технічну освіту, тому що в об'єднаних територіальних громадах є три практично рівні. Угу. Це дошкільна, да, це наша середня освіта, а також професійно-технічна освіта. Я думаю, що ми будемо залучати ще в комплекс і питання самозайнятості, питання взагалі те, що пов'язане з міністерством, яке є поряд, міністерством соціальної політики, тому що центри зайнятості, угу, вони повинні бути ще і перекваліфікації тих людей, які сьогодні не можуть, так сказати, працювати по той спеціальності, яка в них є, але в професійно-технічному училищі за віком вони вже піти не можуть. І тому центри зайнятості тут повинні набувати іншого взагалі якості і давати можливість перекваліфікувати людей, отримати якусь іншу спеціальність, яка сьогодні користується в той громаді, де людина проживає, більшим попитом. Тому от саме питання стандартів, саме питання їх визначення, саме питання в тому, щоб згідно цих стандартів ми могли оптимізувати систему закладів і, не зменшуючи якість освіти, а навпаки її підсилюючи, зробити ці зміни. Це буде стосуватися і Міністерства соціальної політики, тому що управління соціального захисту – це також делеговані повноваження держави, і вони повинні напряму поступати в об'єднану територіальну громаду. Те ж саме стосується охорони здоров'я. Ми практично зібрали таку велику групу робочу, комісію, яка працює з кожним міністерством, і з кожним міністерства працює заступник в цьому напрямку децентралізації. Міністр охорони здоров'я, міністр освіти, вони реформують всю галузь, вони реформують своє міністерство. Але поряд з цим повинні відбуватися і процеси, які пов'язані з реформою децентралізації. Дивіться, законодавство, яке забезпечить розпоряджатися землею, яка знаходиться, ну, скажімо так, у відомстві об'єднаних громад. Відповідальність профільних міністерств, ми про це зараз говорили. Децентралізація в будівництві, муніципальна варта чи муніципальна міліція. Я переглянула законодавство. Лише деякі законопроекти прийняті у першому читанні, от про муніципальну варту, скажімо так, а інших або немає, або вони просто в проєктах, і це проблема. Два роки ви даєте на створення цього пакету законодавства? Ну, по-перше, про муніципальну варту вже пройшло в першому читанні. Ми зараз очікуємо прийняття в другому читанні, тому що ми вважаємо, що це одна із частин не тільки благоустрою,
або забезпечення порядку, да, в муніципалітеті, це ще й питання безпеки громадян. Це питання громадської безпеки. І я вважаю, що він буде в найближчому часі прийнятий, і ми готуємося зараз до дня децентралізації в парламенті, де буде розглянутий також цей законопроект в другому читанні. Те, що стосується про службу, зараз ми дійдемо, про службу органів місцевого самоврядування. Зараз у нас в першому читанні прийнятий закон про державну службу. І також це другий напрямок. Да, це другий напрямок, який ми повинні, в принципі, розглянути і продивитися до кінця року. Питання земельних відносин. Найтаке, знаєте, активніше, яке обговорюється в парламенті, є декілька депутатських законопроєктів. Зараз ми практично чекаємо останніх висновків з Міністерства юстиції і Міністерства економіки. І вже підготовлений пакет законопроєктів, які є з шести, яким чином в першу чергу передати в розпорядження місцевим громадам тої землі, в межах якої ця об'єднана територіальна громада створена. Питання, в першу чергу, кому передати? Тому що ми вважаємо, що замість семи органів, суб'єктів, які розпоряджаються сьогодні зимою, повинно залишитися всього два. Це Кабінет міністрів, те, що стосується лісового водного господарства, і те, що стосується всіх інших земель, або це державні, або комунальні, так, це питання розпорядження місцевої громади. Далі, як? Питання, як розпоряджатися цим ресурсом? Отут потрібно чітко прописати той інструмент, щоб люди розуміли, що це є відкрите, прозоре і те, що породжує в майбутньому довіру. Тому що зараз практично в п'яти випадках із семи це розпорядження державного службовця, а не тої громади, в якої практично є користування ця земля. І тому саме можливість прозорості через електронні торги, через аукціон, через той майданчик, з яким можна, в принципі, дивитися не тільки в межах тої громади, де є ця земля, а з будь-якого куточку України. Це важливо, чому що інвестиції вони приходять не тільки з України, а ще й з поза меж України. І тому от саме як і хто повинні відповідати ці законопроекти. Я думаю, що питання землі буде дуже дискусійним у нас. Воно не повинно бути дискусійним. Потрібно просто повертати так, як воно було. Органи місцевого самоврядування, громади, вони розпоряджалися землею, так, і потрібно просто повертати зараз більш повноваження не тільки в населених пунктах, потрібно це робити в межах громади і поза межами населених пунктах, де є громада. І я думаю, що громада розбереться, яким чином краще використовувати цю землю під ті чи інші інвестиції. От ми звикли обговорювати освітню субвенцію, медичну субвенцію. Нещодавно президент сказав після виборів, що буде інфраструктурна субвенція. Тобто держава буде допомагати громадам втілювати інфраструктурні проекти, які будуть доцільними, якісними і так далі. Це десь перекликається з Державним фондом регіонального розвитку, чи це буде два окремих напрямки? Поясніть, будь ласка. Ну, по-перше, згідно закону про добровільне об'єднання громад, у нас прописана чітко державна фінансова підтримка об'єднаних територіальних громад. І саме в бюджеті 2016 року ми будемо записувати окрему строку з приводу підтримки. Скільки це буде? Чи буде це 700 мільйонів, чи 1 400 мільйонів, чи 1 700 мільйонів, як ми пропонували за бюджетним запитом спочатку, це вже буде вирішувати уряд і Верховна Рада, яка буде приймати ці рішення. Фонд регіонального розвитку також повинен бути спрямований на інфраструктурний проєкт. І тут питання саме те, що я казав, про підсилення саме пріоритетів вже на рівні області по напрямку підтримки об'єднаних територіальних громад. Що важливо? Підготовка інвестиційних проєктів, підготовка інфраструктурних проєктів. Правильна підготовка інвестиційних проєктів. Тому що крім того, що держава може виділити кошти, і ці проекти можуть бути реалізовані, якщо є правильна підготовка інфраструктурних інвестиційних проєктів, можна ще й залучити кошти від міжнародних фінансових організацій. На сьогоднішній день практично Європейський інвестиційний банк, який виділяє 400 мільйонів євро саме на інфраструктурні проєкти, які стосуються водопостачання, теплопостачання і водовідведення, а також Європейський банк реконструкції і розвитку, Світовий банк, який саме надає підтримку
підтримку в цьому. От в мене було звернення взагалі до новообраних місцевого самоврядування, до міських голів, до голів об'єднаних територіальних громад. Будь ласка, передбачте в своїх бюджетах кошти саме на розробку цих інвестиційних проєктів. Для того, щоб не чекаючи, поки кошти надійдуть з бюджету, поки ці кошти можуть бути використані для підготовки проєктів, ви вже починаєте на умовах співфінансування практично підготовку цієї проєктної документації. З іншого боку, ми готові надавати підтримку інституціональну, консультаційну, експертну в допомозі і в розробці цих проєктів. Це Міністерство регіонального розвитку. Друге, ми сьогодні маємо підтримку з Європейського Союзу і, в принципі, ті кошти, які передбачені з 1 січня підтримку України по децентралізації, там левова частина передбачена на консультаційну допомогу в підготовці інвестиційних проєктів. Це ті консультанти, які можуть надавати консультації і готувати разом з місцевими громадами не тільки проєктну документацію, а ще й готувати її так, щоб можна було щоб залучити ще кошти європейські. Кажучи, там же особливі критерії у європейців. Якщо ти їх не дотримаєшся в документації, коштів не отримаєш, навіть якщо суперпроєкт запропонуєш. Ви знаєте, все можемо робити, і наші люди дуже швидко вчаться. Коли є можливість змінити своє життя, отримати іншу якість життя, наші люди дуже швидко рухаються, дуже швидко вчаться, і ми готові всьому їм допомагати. Тому і створили офіс підтримки реформ, тому і створений департамент регіонального розвитку в нашому міністерстві. І тому сьогодні дуже велика кількість консультантів об'єднані практично в єдиний пул, і ми його створили як координаційна рада з тих, хто надає технічну допомогу. Це практично всі посольства, які займаються децентралізацією Німеччини, і Швеції, і Швейцарії, і Норвегії. Ну, я всіх не перерахую. Сьогодні, вчора звернулася Данія, так, з такою можливістю. А також дуже багато тих практично організацій, які працюють сьогодні в Україні. І ДЕСПРА, і ГІС, і всіх інших, які допомагають саме в проведенні реформи децентралізації. Я вам дякую за інтерв'ю. Останнє питання в мене. Я щось важливе забула у вас питати про децентралізацію, чи фактично ми вичерпали теми, які на сьогодні є важливі? Ви знаєте, я думаю, що потрібно надихати людей, да? Тому що будь-яка реформа – це емоційна складова. Емоційна складова, яка повинна взагалі заряджати людей на нову якість життя і саме головне відчувати, що Україна є європейською, демократичною, незалежною державою. І ми, українці, потужний народ, в якого все відбудеться швидко і дуже добре. Чому? Тому що все, що залежить, ми робимо саме. Дякую за інформацію і за оптимізм. Спасибі. Дякую. Хто не хоче, шукає причини, а хто хоче, шукає можливості. Виявляється, в Україні є де навчитися бути мером, якщо чогось не знаєш чи не розумієш в управлінні містом. Навчають якісно, бо, як з'ясувалося, троє слухачів школи мерів виграли вибори і стали міськими головами. Це нинішні керівники Житомира, Боярки та Миколаєва. Наш Сергій Барбу уже прослухав першу лекцію. Ми маємо змінити наші міста зсередини, поміняти підхід людей, поміняти уяву нашу. Люди гарно вміють боротися проти чогось, але не вміють боротися за щось. Тобто ключове зрозуміти, як зробити так, як простимулювати людей, щоб вони боролися за щось. Сюди не прийшли люди, хто все вміє, все знає. Тому очікування одне – це навчитись. Спілкуючись з колегами з інших міст, з нашими тренерами, вчителями, ми отримаємо додатковий досвід, механізми розробки цієї стратегії. Щоб міські голови та їхні команди знали, як працювати, і була створена школа мерів, перша і єдина в Україні. Бо чиновники на місцях подекуди не знають або достеменно не розуміють, що таке децентралізація і що вона дає місцевим громадам. Мета була підготовка нових міських голів до управління містами в умовах децентралізації, але адже за цими умовами всі розуміють, кивати на Київ, що хтось щось не дає або хтось щось заважає, вже буде неможливо. Вся повнота відповідальності буде лежати саме на міських голів. Але цього потрібно розуміти, як можна розвивати місто, мати його бачення, мати стратегію розвитку міста, володіти ключовими
своїми компетенціями, спроможностями, бажано знати позитивний досвід. Саме для того наші випускники стажувалися в польських містах. Ми були в Кракові, в Познані, в Любліні. Набір до школи груповий. Першими випускниками стали 12 команд із різних міст України. Програма навчання трьохетапова. Перший – власне навчання, лекції та зустрічі. Далі кожна із команд мусила скласти стратегію розвитку свого міста. Відтак усі слухачі поїхали до Польщі, переймали досвід сусідів, які місцеве самоврядування реформували ще у 90-х. Загалом у нас набір був командний, тому що якщо команда міського голови не розуміє його логіки, йому дуже важко буде працювати з тими людьми, з якими потім втілювати в життя свою стратегію. Ми набрали 12 команд з різних міст України, які потім після освіти балотувалися. На жаль, не всіх вийшло, так розумію, з точки зору рішення політичної партії, в яких вони представляли, їх не висунули. Таких було дві команди. Це чернігівська команда, вони пішли в депутати, не балотувалися на міських голів, і черкаська. Решта команд, які в нас навчалися, це і Чернівці, Житомир, Боярка, Біла Церква, Бородянка. Всі вони включилися в виборчий процес. Ми стежили, як у них були успіхи, і раді, що 30% з тих, хто взяв участь в виборах, все ж таки перемогли. І як наслідок, троє слухачів школи мерів виграли вибори і стали міськими головами. Це нинішні керівники Житомира, Боярки та Миколаєва. Такий шанс, який дан мені, дається чоловіку раз в житті. І якщо його не оправдати, це буде просто лузер тисячоліття. Олександр Сенкевич – новообраний мер Миколаєва. Його перемога над конкурентом від опозиційного блоку Ігорем Дятловим стала однією з найбільших сюрпризів другого туру виборів. За Сенкевича проголосувало більше 80 тисяч миколаївців, хоча ще у першому турі був суттєво менший результат – 25 тисяч голосів. Школа мерів зіграла фундаментальну роль в становленні мене як кандидата на пост міського голови, тому що вона заложила, вона, в общем, перевернула сознание моє і мисль о том, що мер должен бути хозяйственником, повністю отошла на второй план, мер должен бути стратегом. Стажировка в польських муніципалітетах Кракова, Познані і Любліна дала нам очень много практических знаний. То есть, как это работает. Не только, как это может работать, но как это работает. Мы изучили структуру горсоветов, горсполкомов, мы изучили вообще структуру работы городов. И фактически в дальнейшем я планирую применить ее как кальку для управления Николаевым. Ну що ж, друзі, такою була твоя влада сьогодні. Хочу сказати, що наступного четверга ми повертаємося до нашого традиційного формату ток-шоу, тому що в цій студії ми хочемо бачити новообраних голів громад, ми хочемо бачити нових мерів і мерів, які переобралися. Ми хочемо слухати їхні концепції розвитку та аналізувати, чи якісними вони є. Також на цих кріслах ми хотіли б бачити наших міністрів, які відповідальні саме за галузеву децентралізацію, та наших законодавців, які відповідають за прийняття тих законів, яких саме і не вистачає для того, щоб цей процес відбувся якісно, щоб ця реформа відбулася. Зі свого боку, ми вам обіцяємо, що ми будемо звітувати про перші успіхи децентралізації, також будемо розказувати про недоліки. Фактично, ми з вами будемо мати змогу бачити децентралізацію в прямому ефірі. На цьому я з вами прощаюся. Всім бажаю прекрасного вечора і гарного життя. І не забуваємо, що ми будуємо свою країну. До побачення.